Військові волонтери та їхні родини зібралися, щоб переглянути неполіткоректну комедію про війну «Наші котики». Фільм створений українцями для українців та розповідає про військові будні за допомогою гумору. В ролі продюсера – екс-міністерка охорони здоров'я Уляна Супрун. Він показує реальність, як воно було в ті часи. І як ви, як журналісти і волонтери, які у вас 200 тисяч працювали, щоб допомогти на війні, цей фільм є саме для вас. Бо ви будете розуміти, як воно було. А ті люди, які, можливо, лише по 10-20 гривень скидали на смс-ками, щоб допомагати добровольцям, або передавали речі, або це дивилися навіть телебачення на телевізії, що для тих людей воно, я думаю, розкриє багато цікавого. У залі глядачі готуються прискіпливо оцінювати стрічку. Від фільму ми чекаємо побачити з одного боку, нібито героїчну картинку якусь, а з іншого боку реально життєво, тому що те, що на фронті для нас мирних на мирній землі виглядає як подвиг, для людей на війні виглядає звичайною справою. Дивитися на війну складно, розуміти її ще складніше. Та українці завжди відрізнялися своїм почуттям гумору і вмінням пожартувати в будь-яких ситуаціях. Найважливіше розуміти, що життя продовжується, навіть добровольці на війні, в них далі життя продовжується. Вони їдять, вони мають свій одяг, вони сібаються один з одного. І без цього, щоб були ці моменти гумористичні, вони самі кажуть, що вони би збожеволіли. Фільм не залишив байдужим нікого. Сміх, сльози та аплодисменти. Глядачі не стримували емоцій та радили подивитися кіно кожному українцю. Що емоції зашкалюють, дійсно. Я думав, що це буде комедія, яка, знаєте, трохи напружена, тому що військові фільми, ну, комедія – це вперше, що я бачу, але там був відбірний гумор, такий дуже реалістичний. Я чув дуже добрі коментарі від людей, які сиділи поруч зі мною на інших рядах. Всі дуже були веселі, всі дуже сміялися від душі, всім сподобалось. Говорять, коли моторошно, потрібно сміятися. Тоді найстрашніші речі стають не такими значними. Тому-то ця комедійна стрічка переконує – українці непереможні. Якби ми не вміли сміятися, то ми, мабуть, би вже давно, вибачте, виздихали. Тому треба рятуватися сміхом, здоровим, якісним гумором. І я дуже щаслива, що в нас з'явилось таке українське кіно. Наталія Гейман, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».